ратифікації Угоди між Україною та Європейським Союзом щодо статусу консультативної місії Європейського Союзу з реформування сектору цивільної безпеки України. Реєстраційний номер 003. Висновок комітету прийняти в цілому. Ставлю на голосування проєкт закону. Реєстраційний номер 003. Прошу уважно народних депутатів. За основу та в цілому. Прошу голосувати. За основу та в цілому. Реєстраційний номер 003. Проєкт закону про ратифікацію. За основу та в цілому. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Наступне питання.